Дизайн інтер'єра – неймовірно складна та водночас неймовірно проста річ. Адже, щоб розбиратися у цьому, потрібно бачити якомога більше визнаної краси. Цю потребу повністю закриває DESIGN TOUR. Я Настя Ковальова, і ми починаємо просто зараз. Сьогодні у програмі французький вечір від компанії BASS та MIRS Home, а також зустріч у новому салоні текстиля Bella Casa. Сьогодні одразу дві круті компанії об'єднались заради створення нового досвіду для українських дизайнерів. Запрошуємо на кінопоказ із французьким акцентом від BASS та MIRS Home. Прогресивна дизайнерська спільнота Києва зібралася у самому центрі міста, аби дізнатися нового та на кілька годин опинитися у затишній та дружній атмосфері, створеній MIRS Home та компанією BASS. Круто, коли є в одному просторі все те, що потрібно для дизайнера, для вибору і для того, щоб можна було вибрати з замовником демонстрацію, з якимись дегустаціями, з шоу-програмою. Це всі дуже люблять. Мультибрендовий шоурум побутової техніки MIRS Home – унікальне місце. Серед чималої кількості ексклюзивних преміальних європейських брендів тут точно можна обрати те, що потрібно, та отримати професійну консультацію. Очень классно, что есть действительно кухня, которую можно потестить и можно это все попробовать. Все сделано для того, чтобы заказчику было комфортно. Я считаю, что это то место, где можно работать хорошо с заказчиками. Експерти компанії уважно слідкують за світовими трендами, тож можна бути впевненим, що ви обираєте найактуальніші технологічні прилади. Зараз продовжують бути трендами це підвищення енергоефективності приладів. Найбільш успішний і багато інновацій в цьому у німецького бренду холодильного обладнання Liebherr. Це підвищення функціональності приладів та створення нових технологій, як, наприклад, іонізація повітря у духовому шафі італійського бренду Barazza. Тобто виробники продовжують створювати і покращувати свої вироби для того, щоб побутове життя було краще і легше. Тут регулярно проходять івенти і майстер-класи, на яких ви можете навчитися готувати нові страви, сервірувати стіл, дізнатися більше про культуру вина, завести корисні екозвички, а можливо і нових друзів. Тож не дивно, що французький вечір пройшов саме тут. Ми вже встигли презентувати бренд Фауцух, Ліпхер, Вора, Фальмек, Barazza. І якраз підійшов час до дуже значущого бренда Де Дітріш. Не для себе, а для інших. Життєвий девіз барона Жана Де Дітріша актуальний, як ніколи, навіть сьогодення. Де Дітріш – це унікальний дизайн, це більш ніж 300-річна історія і повністю європейське виробництво. Вони дадуть те, чого так не вистачає сьогодні на кухні. Свіжий погляд та актуальний сучасний дизайн. В даних пристроях є такі технології, як приготування при низькій температурі, сушіння, французька кондитерська, шабат. Тому я всім рекомендую більш детально ознайомитися з цією технікою і приходьте до нас частіше. Де Дітріш – це, безумовно, технологічний та визнаний виробник. На рахунку компанії ціла низка престижних міжнародних нагород за інноваційні технології та безпосередньо дизайн. Улюбленці наших дизайнерів, новинки від Де Дітріш – це лінійка в абсолютно чорному кольорі. Тому що ті, хто зіштовхується, розуміє, наскільки складно сьогодні знайти прилади Total Black. Тому саме для них лінійка Де Дітріш Coal Black. Повністю чорна. Тотально чорний – це взагалі кайф, любов і, я думаю, мрія багатьох дизайнерів. Коли можна тотально чорний інтер'єр зробити з матовими елементами, от матове табло і оформлення передньої панелі – це взагалі кайф. Красиво виглядає, бездоганно готує. Мабуть, ідеальне поєднання у побутовій техніці для кухні від Де Дітріш. Я вважаю, що побутова техніка вона повинна бути непомітною. Акцент повинен бути на людях, які користуються нею. Тому хороший дизайн побутової техніки – це непомітний дизайн. Я думаю, що я зараз цитую Дітера Рамса, але я повністю згодна з цим. Тому наразі те, що я зараз побачив, мені подобається. Якомога краще створити атмосферу вечора допомогли страви французької кухні, вишукані вина та, звичайно, фільм майстра витончених історій Веса Андерсена. Коли мова заходить про перегляд фільмів та отримання від цього задоволення, одразу варто згадувати про компанію BASS. С компанией BASS мы уже работали, сделали не один проект. Мне очень нравится, что они готовы работать не только с большим бюджетом, но даже когда стоит задача сэкономить, они смогут подобрать эконом-вариант по технике, который будет нас устраивать по своим характеристикам, очень душевно, все по-дружески. І хоча влаштувати кінопоказ у шоурумі – це завдання із зірочкою, компанія BASS впоралася з ним невідмінно. Цей проєктор можливо встановити безпосередньо під стіною і з мінімальної відстані отримати картинку 120 дюймів. Це на секундочку 2,65 метрів на 1,5 метра. Дуже великий екран. У нас сьогодні симбіоз багатьох брендів. І Magnat, і Рел, і Монітор Аудіо, англійська акустика. Ми все це поєднали і отримуємо надзвичайно крутий звук. І як з'ясувалося, хлопці дотрималися слова та довели, що отримати задоволення від перегляду фільму можна будь-де. Мне очень понравилось. Впечатлил звук. Хоть я и понимаю, что шоурум предназначен совсем для других вещей, но качество, объем звука был хорошим. Є запити на домашні кінотеатри в проєктах, і це дуже круто, що є така фірма BASS, яка закриває цю потребу. Коли ми дивилися деякі ролики, найкращий показник мого організму – це мурахи, які пішли по всьому тілу. 12 з плюсом. Я думаю, ніхто не буде заперечувати, що разом із компанією BASS втілити мрію про домашній кінотеатр буде значно простіше. Найдешевший, але крутий кінотеатр коштує від $20 000, а найдорожчий може коштувати і $500 000. Або варіант ультракороткофокусний проєктор і екран, і маємо лазерний телевізор буквально за $6 000. Кінопоказ залишив по собі лише приємні враження, адже, як і планувалося, це був вечір бездоганних речей. Я з удовольствием нахожусь зараз тут з вами і впитую, так сказати, цю атмосферу. Це щось таке домашнє, уютне і, дійсно, те, що зараз необхідно. Ця атмосферна концептуальна зустріч була б неможлива без надійних партнерів MIRS Home та BASS. Сподіваємось, результатом стануть нові захопливі дизайнерські рішення. Далі у програмі стильний дизайн-бранч у новому салоні текстиля Bella Casa. Вікно – не лише джерело природного світла в оселі, а й невід'ємна частина інтер'єру. Разом з провідними українськими дизайнерами ми завітали до нового салону «Bella Casa» у самому центрі столиці, щоб пролити світло на це питання. Текстиль – це те, без чого не обходиться жоден інтер'єр. Крім своїх суто утилітарних функцій, текстиль допомагає створити настрій приміщення, підкреслити індивідуальність або навіть приховати недоліки. Текстиль для мене – це найважливіший момент в інтер'єрі. Тобто, коли ви практично все завершили, подобається клієнту, подобається дизайнеру, але можна додати деякі акценти в інтер'єрі. Тобто, це штори, килими, подушки на дивані або на постілі. І все це є акцентом в інтер'єрі. Текстиль – це невід'ємна частина будь-якого інтер'єру. Буває так, що інтер'єр може заграти різними барвами тільки із застосування класного текстилю, а без нього це буде просто нецікаво. Сьогодні ми познайомилися з прекрасним салоном «Bella Casa», і тут представлено дуже багато різноманітних брендів французьких, і різноманіття тут просто вражає. Можна знайти чимало причин провести дизайн-бранч, присвячений текстилю, саме у Bella Casa. Від технологічних можливостей до неймовірної кількості представлених тканин та унікальних пропозицій. Але був ще один привід. Це новий шоурум Bella Casa у самому центрі Києва. Бренд Bella Casa починав з 13 років з маленького містечка Кам'янське. І зараз ми вже знаходимося в Києві, в самому центрі, на Печерську, у французькому кварталі 2. Я дуже рада цієї події, бо це була давнішня моя мрія, і вона нарешті здійснилась. В салоні простежується любов власниці до своєї справи. Тут все зроблено для того, щоб дизайнери та архітектори самі або з клієнтами змогли підібрати для себе те, що потрібно. А якщо раптом із цим виникнуть складнощі, професійна команда Bella Casa завжди допоможе. Я можу запропонувати якісний сервіс, гарантії та роботи з новітними технологіями, з розумним будинком, з автоматикою, з Wi-Fi-системами керування від Wi-Fi. Тобто це переход об'єктів на новий рівень. Дуже важливо довіритись і обрати фахівця, який зможе професійно допомогти не тільки обрати тканини, а й витратити гроші. Тому що текстиль насправді – це вагома бюджетна позиція. Компанія на слуху, я про неї багато чула, але сьогодні вперше познайомилася. І перше враження хороше, тому що перше враження завжди справляє господар цього будинку. Відповідно, хороше враження, дуже комфортна атмосфера і це, мабуть, одне із найважливіших чинників для продуктивної роботи і співпраці. Ми звикли, що салони текстилю – це зазвичай ти приходиш вибирати тканину. Є великий вибір, але ти не можеш спробувати технології. А тут ти можеш поклацати і рулети, і жалюзі, як вони відкриваються, закриваються, пересвідчитися, що це все плавно, круто і зручно. Мені подобається цей салон тим, що він сучасний, тим, що акцент зроблений на тому, що вони презентують. І ти можеш подивитися на вікна, подивитися, як це використовувати, як воно буде виглядати у замовника, чи замовник може приїхати це сам споглядати. Салон виглядає просто неперевершено, дуже сучасні системи, класне обладнання. Ті новинки, які привезені з усіх виставок, мені здається, вони дуже на часі, тому що в нас, незважаючи на що, продовжується робота і нам треба мати класний вибір. На зустрічі з дизайнерами власниця Bella Casa Вікторія Андерс поділилась власним підходом до вибору текстилю. До речі, завдяки тому, що тканини у різних шоурумах Bella Casa практично не повторюються, у дизайнера з'являється можливість обирати серед майже 30 тисяч різних видів високоякісного текстилю. Наша компанія не тільки займається продажами тканин, тобто ми маємо власні цеха, власні монтажні бригади, власні автівки. І тому ми закриваємо свої об'єкти з самого початку заміру до встановлення карнизних систем, до пошиття, до навісу. І, до речі, ми не покидаємо на цьому об'єкт, тому що ми займаємось навіть хімчисткою своїх об'єктів і обслуговуємо, допомагаємо людям наводити порядок в своїх домівках. Тому ми така компанія, котра працює повністю під ключ. Дизайнери із зацікавленістю обговорювали сучасні тренди у цій сфері та поділилися власними уподобаннями. Зараз кольорової гами в мене є така прихильність до відтінків зеленого. Це може бути якась там крапля зеленого, але це ж я там буду бачити от цю свіжість. Усі, мабуть, за останні виставки побачили букле у будь-яких варіантах, але я дуже вдячна Вікторії, що вона привезла не просто якесь однотонне букле, біле чи молочне, а вона привезла різнокольорове, бо саме це, мені здається, буде тренд наступних років, і вона це вже має, і це досить класно. Цікаво, по-перше, ці колекції, які вона привезла, їх немає в Україні, їх немає, зокрема, і в Києві. Це дуже цікаві, яскраві колекції із натуральних тканин, то, що зараз потребує наш замовник. Серед таких новинок – текстиль від португальської компанії Evo Fabrics, який в Україні можна придбати тільки в Bella Casa. І якщо з приводу кольорів, текстур та патернів у кожного дизайнера була присутня власна думка, всі зійшлися на одному – майбутнє за технологіями. Це сучасні винаходи, які нарешті дійшли до такої галузі, як штори. І так, звичайно, комфорт, розумний підхід до цього всього, він є, і я його використовую так. Для мене є хороший вислів «вік живи, вік чист». І саме сьогодні він для мене спрацював. Сьогоднішні новинки реально мене вразили, я їх не використовувала, але в майбутньому обов'язково буду використовувати в своїх інтер'єрах. Особлива риса зустрічі «DESIGN TOUR» у тому, що вони завжди проходять у дружній атмосфері та спонукають до професійного діалогу. І ця зустріч у Bella Casa не була виключенням. І, як з'ясувалося, цьому є просте пояснення. Потрібно просто любити те, чим займаєшся. Для мене важливо працювати з любов'ю, відноситись до кожного замовника з любов'ю. Я просто кайфую від того, що я роблю. І це для мене головна філософія, тому що тоді до тебе і підтягується така енергетика, і такі проєкти класні. Все виходить. Я можу сказати, що для себе я відкрила цей салон. Я вже Вікторії сказала про це. Вона просто захопила моє серце, тому що вона неймовірна, вона дуже крута, дуже прискіплива до деталі. Я обожнюю, коли людина займається своєю справою. Вона розуміється на цьому, і тому я точно знаю, що віддам в роботу цьому салону свій об'єкт. Коли справа дійде до якісного європейського текстилю та інноваційних технологій в оздобленні вікон, пам'ятайте, що є Bella Casa – салон, в якому вам завжди раді допомогти. Вишуканий смак та одержимість своєю справою дозволяють Bella Casa залишатись завжди у тренді та пропонувати стильні та інноваційні рішення. Жити у комфортному інтер'єрі, де все продумано до дрібниць, перш за все зручно. Хоча естетичне задоволення тут не на останньому місці. Більше прекрасного на сторінках DESIGN TOUR у соцмережах. Побачимось!